8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У Вінниці помер Олександр Комарницький, якого 11 червня побив поліцейський через відмову бути понятим. Комарницького шпиталізували, відтоді він був у комі. Правоохоронців, який побив чоловіка, оголосили про підозру у перевищенні влади або службових повноважень, супроводжуваних насильством. Відкрили кримінальне провадження. Хмельницький міськрайонний суд узяв нападника під цілодобовий арешт. У Нацполіції заявили, що за розпорядженням її очільника Сергія Князєва від службових обов'язків відсторонені четверо керівників поліції Вінниччини, готують документи на звільнення з посади заступника начальника обласної поліції. А в Харкові помер у госпіталі український військовий Олексій Карлаш. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомили розслідувачі «Інформнапалм». Військовий з позивним «Карлсон» отримав скалкове поранення в голову 19 червня під час виконання бойового завдання на Донбасі. Йому зробили операцію, але врятувати не змогли. Чоловік був родом із Богуслава Київської області. На війну пішов ще 2014 року. Родичі жертви МН-17 вимагають не допустити повернення Росії у ПАРЄ. Фонд «Авіакатастрофа», який представляє велику групу родичів жертв трагедії, скерував до парламентської асамблеї відповідного листа. У ньому наголошують, Росія не співпрацює зі слідством щодо катастрофи МН-17, а також поширює неправдиву інформацію про трагедію. Нагадаю, раніше регламентний комітет ПАРЄ схвалив резолюцію, яка може змінити правила запровадження санкцій щодо делегацій і, зокрема, призвести до повернення російських представників парламентської асамблеї. Сьогодні затверджений комітетом проєкт резолюції розглянуть на засіданні. Повернення українських полонених, встановлення миру та відновлення економіки – це теми, які найбільше турбують виборців, заявляють в опозиційній платформі «За життя». Представники поліцили цього тижня відвідали Донбас та зустрілися з представниками підприємств, громадськими діячами та підприємцями. І ми в Донецькій області ведемо цілу команду на вибори. У нас по кожному избирательному округу є кандидат. И кандидат, который является местным человеком в основном, который знает проблемы, который никуда потом не уедет. И мы рассчитываем, что сформируем в Донецкой области команду, которая будет отстаивать интересы жителей Донбасса не на словах, а на деле. Керівна партія Туреччини втрачає контроль над Стамбулом після повторного голосування за мера міста. Претендент від партії Ердогана програв ці вибори. Після підрахунку 95% бюлетенів опозиційний кандидат Екрем Імамоглу набрав близько 54% голосів, а його суперник від партії АКР, колишній прем'єр-міністр Біналій Йылдырым, понад 45%. Битву за Стамбул розглядають як перевірку популярності Ердогана в умовах різкого економічного спаду, зростання безробіття і здорожчання харчів. Біля будівлі грузинського парламенту поновили акції протесту. Мітингарі вимагають звільнити затриманих під час антиросійських виступів минулого четверга. Як заявив речник акції, заклики протестувальників залишаються незмінними. Демонстранти вимагають відставки керівника МВС Грузії Георгія Гахарія та покарання поліцейських, які жорстоко розправилися із людьми. Також серед вимог мітингувальників проведення наступних парламентських виборів за пропорційною системою. Я народилася та виросла у вільній і незалежній Грузії. І це чіткий сигнал Росії, що нам не потрібні ні вона, ні її агенти в нашому уряді. Вони руйнують наш суверенітет та нашу незалежність. Ми проти цього. Ми вільне та незалежне покоління. І ми хочемо свободи. Я хочу жити в країні з демократичними цінностями. Я не хочу просто існувати. Я свідомо прагну жити у мирній країні. Тому я протестую і тому я тут. Найбільшу вугільну шахту Німеччини штурмували кліматичні активісти. Близько тисячі протестувальників у білих паперових комбінезонах прорвали поліцейський кордон і потрапили на територію кар'єра «Грацвалер», що поблизу міста Аахен. Мітингарі виступали проти видобутку бурого вугілля та його використання в енергетиці ФРН. Правоохоронці застосували проти них балончики з перцевим спреєм. До ночі екоактивістів витіснили з вугільного кар'єра. Музика зі сміття. Саме таку назву має стиль, у якому працює музиканти з Конго. Що саме слугує чоловікові за музичні інструменти та що спонукало його створити такий дивний жанр, знає Оксана Гашева.
Сміттєзвалище в столиці Конго більшості людей видасться дивним місцем для пошуку натхнення. Однак конголезький музикант Піско Крейн знаходить тут не тільки творчу наснагу, а й інструменти для виступів. Дивіться, ось ця пляшка видаватиме гарний звук. На ній можна зіграти всі ноти. Вона стане нашим новим музичним інструментом. Крейн – фронтмен гурту під назвою «Фулу Музіки». У перекладі з місцевої мови лінгала – це музика зі сміття. Унікальність цієї групи в тому, що кожна річ, яку вони використовують під час виступів, створена з перероблених відходів. Свої музичні інструменти виконавці майструють із брухту, пластикових пляшок, бляшанок або водопровідних труб. Сценічні костюми також знаходять на смітнику. Я приїхав саме на це місце, оскільки воно найбагатше на інструменти для моєї музики. Кіншаса – дуже забруднене місто, тож тут легко знайти речі, які можна переробити та створити з них, скажімо, костюми для нашої групи. Я радий, що можу водночас і позбавляти місто від бруду, і створювати музику. Експериментальна музика із непотребу вже знайшла своїх прихильників. Нещодавно гурт виступив на столичному джазовому фестивалі та зірвав гучні оплески. Ця група дійсно всіх вразила, особливо той факт, що інструменти, на яких вони грають, зроблені з відходів. Ці музики змусили всіх танцювати. Подивіться, я аж змокріла від танців. Ці хлопці дивовижні, вони створили чудову атмосферу. Столиця завалена використаними поліетиленовими пакетами та іншим непотребом, який нерідко блокує дренажну систему міста. Ми хочемо, щоб цей жанр став популярним у всьому світі. Люди повинні знати про важливість перероблення відходів, особливо в Африці. Зараз ми шукаємо вмілого представника, який зможе допомогти нам популяризувати цей заклик через нашу музику, а також навчити молодих людей правильно утилізувати сміття. Щодня Конго продукує понад 9 тисяч тонн відходів. Переробляти таку кількість сміття влада не встигає, а часто й не намагається. Крейн розуміє, що його музика не вирішить всіх проблем. Однак сподівається, що надихне своїх шанувальників принаймні замислитися, викидаючи сміття. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Найвигадливіші бородані позмагалися за першість на чемпіонаті борід у Парижі. З понад 300 чоловіків спеціальна комісія обрала 86 найкращих. Змагання влаштували у 6 категоріях – від коротких натуральних борід до найбільш чудернацьких завдовжки від 20 сантиметрів. Більшість змагальників доповнили їх тематичним вбранням, образами військових, піратів та навіть Далі і Гарибальді. Я вже втретє беру участь у цьому змаганні. 2 роки тому я навіть виграв у номінації «Найкраще шоу». Відтоді я вирішив приїздити щороку, тому що це чудовий спосіб відпочинку. Тут дуже приємні люди. Ми всі, бородаті чоловіки, збираємось, проводимо разом час. Це круто. Я радий бачити, що бороданів так багато. Це означає, що борода – це красиво. І я не один так думаю. Таких, як я, сотні. Поблизу Мілана відкрили найбільший у світі басейн для серфінгу. Насолодитися потужними хвилями можна за 150 кілометрів від моря у місті Пескьєра-Боромео. Басейн розміром 24 на 16 метрів спорудили посеред річки. Хвилі на ньому створюють штучно за допомогою перепадів висоти і тиску. Вони можуть здійматися на декілька метрів. Проте, на відміну від справжніх, потужність і розміри штучних хвиль можна регулювати. Я думаю, що серфінг-басейни – це хороший варіант для початківців. Хвилі є завжди, і їхню потужність можна легко регулювати. А ще це весело. Це надзвичайно шалені хвилі, просто величезні. Я катався усього 2 чи 3 рази, але після цього ще й досі паморочиться у голові. Супер-класні хвилі. У Британії 3 тюленів навчили імітувати людську мову. Зола, Дженіс і Гендальф можуть не тільки розмовляти, а й навіть співати. У репертуарі ластоногих англійська колискова про зірочку та головна тема фантастичної кіносаги «Зоряні війни». Виявляється, щоб видавати незвичні для себе звуки, сірі тюлені використовують ті ж м'яси гортані, що й люди. За словами біологів, ця здатність тварин допоможе більше дізнатися, як розвивався людський мовний апарат, а також дасть змогу глибше вивчити причини порушень мовлення у людини. Наразі це все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.